Сьогодні з червоної зони вийшли ще кілька регіонів, зокрема і Запорізька область. Там скасували спецперепустки в громадському транспорті, відкрилися кафе та ресторани, а після вихідних запрацюють і школи. Про те, як Запоріжжя виходить із суворого карантину, запитаємо у нашого кореспондента Дениса Розенкова. Денис, вітаю, як на послаблення реагують містяни? Я вас вітаю, Ігоре. Так, сьогодні від 00:00 в Запорізькій області було скасовано так званий червоний карантинний режим. Тож фактично рівно за місяць регіон знов потрапив до так званої жовтої зони. Тут також продовжують діяти карантинні обмеження, але дозволяється робота непродовольчих ринків, кафе, барів, розважальних закладів. Втім, статистика щодо захворюваності у регіоні і досі невтішна. За минулу добу у Запорізькій області виявили майже 500 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. 22 випадки, на жаль, летальні. Серед регіонів України за абсолютною кількістю підтверджених випадків захворюваності область посідає 7-е місце. Прошу пряму мову. Об'єктивні статистичні показники захворюваності за останні 5 діб дозволили нашому регіону переміститися відразу у жовтий сегмент безпосередньо. Ми невідкладно проводимо обласну комісію, щоб без волікань зняти вимушені жорсткі обмеження і дати, скажімо, можливості на місцях визначити ті заходи, які необхідні для того, щоб зберегти під контролем протиепідемічну ситуацію. Як повідомляють у обласному лабораторному центрі МОЗ України, за час локдауну в Запорізькій області щеплення від COVID-19 вже зробили майже 30 тисяч людей. Втім, дуже низьким залишається рівень щеплень вікової категорії 65+. Справа в тому, що люди побоюються робити такі щеплення. До зняття жорсткого карантину запоріжці здебільшого ставляться позитивно. Позитивно, звичайно. Уже всі дуже всім тяжко від цього карантину. Для дітей краще, щоб хоч на вулицю виходить. Ну, як вже було сказано, з наступного тижня, з вівторка, відновлюється заняття у всіх навчальних закладах. Обмеження на проїзд у міському транспорті будуть зняті повністю. Це поки вся інформація, що ми маємо. Денис Розенков, Запоріжжя. Дякую.